фасади руйнуються. Бо в тебе китайська неякісна склосітка, а Владимир тримає міцно. Європейський завод в Україні. Найбільший виробник склосітки європейської якості, який завжди поруч. Технології реально унікальні. Сировина E-Glass. Чому E? Бо елітна. Формула клею Halten Stark. Завод «Латімер» виробляє 35 рулонів склосітки за годину. 840 за добу. 5000 рулонів за тиждень. Більше половини продукції їде до країн Європейського Союзу. І в Європі, і в Україні. «Латімер» на захисті фасаду.